натюрморти. І завжди переслідую думку на тюрмортах пошук прекрасного у простих речах. Ви можете побачити, натюрморти в мене з простих речей, але я намагалася передати їх красу. А пейзажі, ну, природа завжди прекрасна, завжди ми нею любуємось, захоплюємось, і природа завжди нас вчить, вона є наш вчитель. Напевно, так мали зійтися зірки. У мене тут живе шкільний товариш, він теж художник, і він допоміг мені організувати тут виставку. Нам надзвичайно приємно, тому що дійсно в стінах цього замку дуже багато чого відбувається. Це і фестивалі, і конкурси, і різні театральні дійства. Ну і насамперед це виставки робіт, митців, які є не тільки мешканцями нашої Новачівської територіальної громади, а й ті, які приїжджають до нас. Нещодавно це був Львів, перед тим був Київ, сьогодні це Іван Франківський, який ви представляєте своє місто.